28 ноября мы начинаем свое прямоэфирное вещание. Путь предстоит сложный, ведь главные каналы страны вкладывают в производство огромные бюджеты. Например, канал Y может позволить себе строительство плавательного бассейна под программу. Канал Z покупает одну серию вечернего сериала за 80 тысяч долларов. А один выпуск масштабных танцев стоит каналу X около 500 тысяч долларов. Мы работаем в прямом эфире. В профессиональной среде это называется по себестоимости. Будет много проб, будет много ошибок. Но настанет время, когда наш зритель скажет: «Я помню, как они начинали. Я вижу, как они выросли». Канал 112 «Украина» с благодарностью к своему первому зрителю. Доброе утро! В студии канала 112 «Украина» Василий Голованов и Светлана Орловская. Мы, Виолетта Трыкова и Александр Лерчук, обещаем вам, будет интересно. Звонок Павлок уже в Роксану Руно, и мы начинаем. Ну а пока в бой рвутся новости номер один и ведущая Татьяна Хмельницкая. Таня, доброе утро! Нестерпно, Василю, рвутся! Доброго ранку, студія, і доброго ранку усім нашим глядачам! Кожен наш крок народжує наступний крок. Кожної миті світ змінюється і більше не буде таким, як раніше. Кожен з нас має право дізнатись про це першим. Ми хочемо, щоб ви знали більше. Тому наше ім'я – новини номер один. Отже, 12 на годиннику, як завжди у цій порі, в ефірі каналу 112 «Україна», свіжий випуск новин номер один. З вами Тимур Мірошниченко. Доброго дня. Вадим Васильович, здравствуйте. Добрий день. Що ви все ж таки більш такий провладний експерт-політолог? Просто Михайло Погребінському незручно самому сказати, що Медведчук і він – це близнюки-брати. А у нас зі срочними новостями наш редактор Антоніна Радзєцька. Тоня, що відбувалося? Так, дійсно, колеги, Едуард Гурвіц знову хоче стати мером Одеси. Наші спеціальні кореспонденти зараз в центрі Києва проводять експеримент. Наш журналіст Трінгер Андрій Дрофа вже з нами на зв'язі. Андрій, як нас слышно? Вас слышно прекрасно, меня слышно. Как же ответили наши зрители на вопрос, считаете ли вы справедливым решение забрать кафе «Вареничное» у Евгении Тимошенко? Результаты голосования сообщит наш редактор Николай Лебедь. Коля, тебе слово. «Вареничное» – не нефтяная вышка, не завод ферросплавов, а «Вареничное». Этот случай войдет у новітню історію України. У цьому випуску говоритимемо про таке. День 8 листопада не став визначальним для України. Верховна Рада не ухвалила необхідного закону. Діти вдарилися у політику. В Україні вперше подали до суду за експлуатацію дітей на політичних мітингах. Від штрафу не втечеш в іншу країну. Українська корова Зорька у своєму житті масажера ніколи не бачила. Єдиний релакс для неї – це тепленька водичка на її коров'ячі принади перед доїнням. І то лише з пізньої осені до ранньої весни, бо зимно. Останній призов чи не останній, інтригу розвіяно. Строковиків в авіації більше не буде. Відтепер служба тут тільки за контрактом. Притул до підземного переходу. Рубають шаурму, продають сигарети. А трохи далі, в 5 метрах, морозиво і багети. І це у самому серці Києва, на Майдані Незалежності. На платформі CTV висловив свою думку народний депутат України, він з фракції «Батьківщини», це Володимир Ар'єв, послухаємо його. Я мушу сказати, що опозиція готова була проголосувати навіть на той законопроект. Те, що ми можемо собі уявити про сицилійську мафію, це... I'll be honest with you, I thought the question was going to be about the Detroit mayor. Один чи два рази за всю історію незалежності жила за тимчасовим фінансовим планом. Про все це з нашими експертами буквально за 10 хвилин. Лишайтеся з каналом 112 «Україна». Ну, поки Тетяна Гончарова готується до зустрічі з вами, Павло Кужев, Роксана Руно прощається з вами. Бажаємо приємних вихідних, веселих, приємних, спокійних. Ну і для того, щоб набратися сил і зустрітися з нами знову в цій студії вже в понеділок. На все добре. З понеділка по п'ятницю. З 20 до 22. Підсумкова програма дня. Знай більше. Вітаємо усіх глядачів каналу 112 «Україна». З вами Тетяна Гончарова і це наше вечірнє підсумкове шоу. Знає більше, як ми обіцяли, ексклюзивна інформація з експертами в цій же студії. Ексклюзивні новини, ексклюзивні гості. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Кому
комусь краще вдається новини створювати та робити, а власне мені краще вдається про них розповідати. Тож почну. Головою Львівської облдержадміністрації сьогодні призначили Олега Сало. Але навіть за тиждень до нього ніхто не може спрогнозувати, чим ця євроісторія закінчиться. За результатами розшифровки знайденого самописця з'ясували, що до самого моменту зіткнення із землею відмов систем чи агрегатів літака зафіксовано не було. У нас нельзя зарабатывать деньги без политики. Когда Леонид Данилович собирал всех своих там присных там генералов, министров, не было губернаторов, и так говорит, а теперь бабах по столу, перерва на працю. Давайте смотрите, Россия то же самое, Беларусь то же самое, Казахстан то же самое. Европа это Европа, а мы Азия. Я хочу сказати, що це програма «Наша тема». Сьогодні буде дуже гостра дискусія. Я Дар'я Щаслива, поруч зі мною Слава Соломка. Так, доброго ранку усім. Тільки, Даша, будь ласка, давай, незважаючи на те, що хтось був всю ніч на Майдані, все одно будемо дарувати зранку людям бадьорість. До речі, Тигран, доброго ранку. Доброе утро, Слава, доброе утро, Даша. Дійсно, нам потрібно це зробити, тому що зараз, глядя в окно, ми розуміємо, що це ужасна, ужасна погода, яка дійсно дуже сильно грузить і давить на настроєння. Надіюсь, ми зможемо як-то на це повлияти, як-то розвінчати цю грусть і смуту. Я лежу, класные мои загорелые ноги. Смотрите, здесь океан, море или бассейн. Тут я такая, а вы там в Киеве все паритесь. Вон девочки говорили о пушапе. Прекрасное изобретение. Ну что, пусть будет пушап. Спасибо огромное. У меня вопрос к девочкам, которые сейчас сидят с нами в Open Space. Девчонки, вы когда-нибудь задумывались над тем, чтобы изменить свою внешность ради карьеры? Ти зробила певні такі коригування в свою зовнішність. Які саме, якщо це не секрет? Ой, я практично все переділала. Увольнительно, ти приходив в какой-то подшефне ПТУ швейне і пив чай з дівчиною. Ще раз спасибо всім, хто сьогодні розмовляв і дискутував з нами. А я з удовольствием передаю слово нашим ведущим культурної революції, які будуть продовжувати ефір телеканалу 112 Україна. Це Сергій Гулюк і Світлана Орловська. Я сподіваюся, що вони вчились все-таки в наших українських заведеннях і тому мастерству, яким обладають, вони навчилися. Одна виходить на подіум, інший видає калошу, ну а третя невагітна. Про відомих жінок шоу-бізу і не тільки. А також скандали, громкі заявлення і назначення. Ну і звісно ж приємні досягнення і неймовірна краса. Усе це культурна революція. Ми розпочинаємо. У меня в гостях сейчас Виталий Капранов, известный писатель. Доброго дня. И одна уникальная країна в Европе – Чехия, где, відповідно до опитувань, читає 80% людей, постійно читає літературу. І в результаті Вацлав Гавел стає у них президентом. От парадокс. А от наші агенти культурної революції готові поділитися з нами тим, що ж відбувається поза нашими стінами. Яке воно культурне життя столиці і чим дихають кияни та гості міста? Аліна Заплішна. Да, я от нахожусь на виставці «Современного антиіскусства» бразильського художника Буччарабіллі. От ми можемо наблюдати ці роботи. У нас тепер буде дві «Віагри». Виходить, що так, або як буде розрулений цей конфлікт? Ну, поки буде дві. Ви ж видите, к Константину, як говориться, море по колену. Сергію, ти мене чуєш? Да, я слышу тебя, Светлана. У нас прекрасный сюрприз сегодня. У нас вообще замечательный день сегодня, субботний. У нас в гостях московская группа Underwood. Здравствуйте, ребята. Большое спасибо, что вы приехали. Очень рады вас видеть. И я сказал московская, но вы же украинская группа. Мы же украинская группа. Московская группа. Выросли на Москве. Спілкуємось тільки російською мовою, як можете почути. Так. Хмари мої, хмарки білі тіні, сонце голову на печі, арлекіни буратіні. Дітям для відмазки розповіли казки, хай буде гори моя звізда. Увидимся через неділю. Культове кіно на каналі 112 Україна. Ви бачили Папу Римського в істериці? А у депресії? Чи на канапі у психоаналітика? Тоді дивіться. Володар з Золотого глобуса і номінант на Золоту пальмову гілку. Фільм «Нанні Мореті» за участю Єжи Штура. У нас є папа на 112 Україна. Казалось би, так, зрелище, а ні. Це ви повинні знати, тому що в будущем ви ще много раз будете вспоминати це і користуватися цим знанням для устройства собственної життя. Мотивувати не можу, так, на слово повірте. Смотрите 112, знаете больше. 28 ноября мы начинаем свое прямоэфирное вещание. Путь предстоит сложный, ведь количество сотрудников главных каналов в десятки раз превышает нашу команду. Например, только подробные новости канала X
создают около 400 человек, делая при этом порядка часа оригинальных сюжетов в день. Их годовой бюджет – около 14 миллионов долларов в год. Наши затраты в сотни раз скромнее, потому что мы пытаемся выстроить бизнес-модель, а не зарабатывать на политическом лоббировании. У нас на канале 72 сотрудника создают 8 часов в день оригинального информационного вещания. И нам нужна ваша помощь. Помощь наших телезрителей. Рассказывайте в наших эфирах о событиях в своем регионе, если они касаются жизни всей страны. Сообщайте о важных ситуациях, если стали их свидетелями или участниками. Мы построим телевидение вместе с вами. Канал 112 Украина. С благодарностью к своему первому зрителю. Хороше телебачення – це телебачення, яке є об'єктивним, яке висвітлює події, є цікавим для кожного, хто дивиться, є сучасним і чесним і об'єктивним. Це дуже важливо, якщо спросити мене як політику, тому що є політична заангажованість і багато каналів знаходиться в приватних руках, а у нас є така залежність на сьогоднішній день від влади. Влада спробує все, робити все для того, щоб контролювати засоби масової інформації. Об'єктивна, чесна інформація, вона завжди цінується, це перше, і вона робить авторитет. Я Василій Голованов. Привыкший смотреть на мир со стороны не выдержал. Голованов входит в мир информации. Привыкший думать наедине, размышлять самим собой, Голованов появляется перед камерами. Как девочка у Земфиры созрел и Голованов. За улыбкой сжатые кулаки, за простеньким вопросом глубинный смысл, за молчанием линчевание. Пришло время Голованова, время в эфире, время публичности. И пусть все начинается. Василий Голованов, команда 112. Вы не присытились украинским телевидением? Знаете, а мы уже наелись. Мы предлагаем вам новое меню. Мы готовим новости, не используя чужие рецепты. Только свежие факты и никакого проплаченного соуса. Мы хотим, чтобы вы знали больше других. Мы хотим, чтобы вы знали раньше других. Все говорят о новом формате, который объединит телевидение и интернет. И пока все говорят, мы делаем. Вместе с нами вы всегда будете первыми. 112 Украина. Знай больше. Бачили папу Руського в істериці? А у депресії? Чи на канапі у психоаналітика? Тоді дивіться! Володар Золотого Глобуса і номінант на Золоту Пальмову Гілку. Фільм «Нанні Мореті» за участю Єжи Штура. У нас є папа на 112 Україна. Найголовніше, щоб була змога і була можливість висловлювати вільно свою думку. Щоб не було цензу, а інтернет, власне, в величезній мірі є тим позитивний, що в ньому відсутній є ценз і відсутність можливість коригування думок, коригування поглядів, щоб кожен міг свої думки висвітлювати і щоб не було нікого в цій країні, хто міг би творити цензуру в цьому новітньому форматі комунікації з людьми. Привіт, ми – ведучі утренніх ефірів вихідного дня на телеканалі 112 Україна. Тигран Мартиросян. Даже счастливая. И Вячеслав Соломко. Отныне в Украине есть канал, на котором будут обсуждаться вопросы, волнующие молодежь. Мы приглашаем в гости целыми классами со всей Украины. То, что давно вы ищете в сети, или то, что точно не обсудите с родителями или классной руководительницей, вы можете обсудить с нами здесь. Вопросов ведь много, и желаний много. Мы будем на них отвечать и потихоньку их воплощать. Не сами, конечно, к нам будут приходить очень интересные люди и звезды, которых вы любите. Ну и в первую очередь, если вы не можете к нам доехать, то вы все равно можете появиться в нашем эфире. Легко. И что особенно вас порадует, что у нас не как у других, все значительно интереснее. Мировые возможности трансляции сигнала в эфир ограничиваются технологией Skype. То есть я должен знать того пользователя, которого хочу вывести в телеэфир. По этой технологии работают крупнейшие телесети мира. Мы же пошли значительно дальше. Вот вы же сидите в социальных сетях. Вот и мы создали телевизионную социальную сеть, которая позволяет интернет-пользователю не просто пользоваться всем знакомым ему функционалом соцсетей – фото, тексты, переписка, видеочаты, лайки и так далее. Но самое главное – принимать непосредственное участие в формировании медиаконтента канала 112, становиться его героями.
Таким образом, из пассивного потребителя телевидения наш зритель превращается в активного пользователя канала 112. И в отличие от других каналов, кроме традиционной линии потребления TV-зритель, мы выстраиваем линию зритель-TV-зритель. Сейчас расскажем, как это сделать. Все предельно просто. Итак, заходите в интернет и набираете в адресной строке say.tv. Попадаете на нужный вам сайт. Далее вам предлагается вписать свое имя, фамилию и адрес электронной почты. Вы это делаете. Теперь это ваша персональная страница, как и во многих социальных сетях, которыми вы привыкли пользоваться. Не забудьте загрузить вашу фотографию. Теперь вы хотите выйти в эфир телеканала 112. Для этого в правом верхнем углу вашей страницы вы кликаете на баннер с красочным логотипом 112 Украина и переходите на нашу страницу. Там уже представлены новости. Далее выбор за вами. Мы предусмотрели много удобных для вас форматов участия в формировании новостей. Самый эффективный — вы нажимаете на кнопочку «Хочу в эфир» и вы в эфире. Все просто. Встретимся на выходных с самого утра в 9 и до 12. 112 Украина. Знай больше. 1 грудня 1953 року. Чикаго. Вихід першого номеру журналу, який змінив, перевернув і створив свій власний світ. Журнал «Playboy». Йому 60, а їм все 18 і 18. Весь інформаційний день через призму журналу «Playboy». Через амбіції і фривольність. Неділя. 1 грудня з 12 до 20 в ефірі каналу 112 Україна. Я від телевізора хочу настоящей журналістики. Неподкупной, умной, которая основывается не на сплетнях, а на информации и которая доброжелательна. Влащенко, Балашов, Іваненко, Дорошенко, Арфуш. Команда вечернего эфира. Берем сутки и сжимаем их до 2 часов. Весь день планеты за 2 часа. Пока на других каналах медленно жуют информацию, мы ее уже перевариваем. С понеділка по п'ятницю. З 20 до 22. Підсумкова програма дня. Знай. Здравствуйте, я Виолетта Трыкова, ведущая телеканала 112 Украина. Канала, появление которого уже с нетерпением ждет профессиональное медиа-сообщество страны. Ждут люди, которые являются носителями информации. Потому что 112 Украина – новая форма медиа современной реальности. Наше главное отличие как раз в отличие от всех, кто сейчас в эфире. Мы будем совершенно другими. 112 Украина – телеканал, родившийся из синергии телевидения и интернета. 112 Украина – знай больше. В сегодняшней гонке за первенство владельцы главных телеканалов вкладывают от 200 до 400 миллионов долларов в год. А российским звездам за ведение своих программ выплачивают гонорары в среднем по 30 тысяч долларов за съемочный день. Главные каналы делают масштабные проекты за несколько миллионов долларов. А после того, как в эфире они не набирают рейтингов, сворачивают их. Бюджеты нашего канала в сотни раз меньше. И в первое время мы тоже будем ошибаться в своих эфирах. Ведь наши ведущие – люди, которым свойственны ошибки. Но мы будем стараться для вас, для нашего зрителя. И надеемся, что мы будем вместе. И в горечи, и в радости. Канал 112 Украина. С благодарностью к своему первому зрителю. Мне кажется, что...